Для родин Румянцевих це перша фотосесія. Андрій та Каталея виховують дворічну доньку – Марію. Для дівчинки пошили військову форму, адже мама служить у 299-й бригаді тактичної авіації. Я сама військова і я хочу цієї фотосесії показати, що я також, ну, як жінка сильна, і хочу показати, що дитина моя теж сильна. Вона хоч вона і відрізняється від других дітей. Просто я хочу показати цим образом, що вона також. Вибачте, кожна дитина може бути. Кожна дитина для своїх батьків вона якби є особлива, і я хочу цієї форми показати, що вона також сильна, не дивлячись ні на що. Участь у проєкті беруть 17 родин. З ними працюють 6 фотографів. Фотосесії безкоштовні. Захід організував благодійний фонд «Доброта та довіра». У нас на сьогоднішній момент об'єднано 17 сімей. У нас на сьогоднішній момент об'єднані 17 сімей. Вік дітей від 2 до 15 років – хлопчики і дівчатка. Мета цього проєкту – показати їх в незвичайному світлі. Може, просто якоюсь портретною зйомкою, може, це буде стилізовано якось по-акторськи красиво. Кожен фотограф, безпосередньо взявши свої 3-4 сім'ї, він буде їх реалізовувати, як відчуває душею. Єлизавета Шпак працює фотографом 3 роки. Участь у подібному проєкті бере вдруге. Хочеться радувати людей, робити добро і показати, що такі дітки існують, сонячні діти. Від них не потрібно відвертатися, уникати. Вони такі ж, як і всі. Вони люблять, вони хочуть уваги, вони хочуть спілкування. Долучилася до проєкту сім'я Волошкевичів. В родині 4 дитини. Наймолодша донька Злата має синдром Дауна. За словами батьків, дівчинка полюбляє фотографуватися. Нам ще тільки рік і 5 місяців. Дуже любить спілкуватися з дітками. Ми їздимо в реабілітаційний центр з 3 місяців. Музично, весело. Саме найкраще. Так що діти полюбляють, в принципі, все. Активні ігри. От. В принципі, ну, сказати, що щось там десь, якісь моменти є, ну, нічого абсолютно. Можливо, трошки більше треба уваги, трошки більше треба займатись, а загалом все гаразд. В березні фотографії надрукують в форматі 50x70 у типографії Кропивницького. А 21 березня до Дня людини з синдромом Дауна в Миколаїві відкриється виставка обраних робіт. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.